сам понеділок підібрався по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти! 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 Барабани, чуєте, все нормально? Ти! Мішаня, можеш робочий надати? Ти! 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 Ти казав, у вівторок поцілуєш, разів 40, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти! Ти! Підем разом на концерт, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти, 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 ти. Буду підем разом на роботу. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти казала, у неділю підем разом на весілля. Я прийшов. Я прийшла. Підманула, підвела. Вам там все нормально чутно? Кого?